Мне кажется, что хто зібрався, хто залишився. От. Добровільно виявило бажання комплектувати нашу тактичну групу. Вони розуміють, що їхні товариші пострадали, вони розуміють, що треба Україну захищати, вони розуміють, що на території України дуже багато сепаратистів, незаконних формувань військових, які чинять насильство, грабежі. Вони прекрасно це розуміють і говорять: товариш майор, ми тут будемо до кінця. Населення веде нормально, відноситься теж до нас добре, можна сказати. Ну, є попадаються всякі, звісно. А так у основному все нормально. Ніяких нічого не знаходили такого зайвого. Ніякої зброї, нічого.